Перший день після розстрілів Небесної Сотні, повернення України назад до парламентсько-президентської форми правління, мирова угода Януковича з опозицією і президент-втікач. 21 лютого, 5 років тому, Україна палала, а владна верхівка щосили намагалася врятувати її від краху. Проросійські сили в Криму роблять спробу заблокувати парламент і з кулаками кидаються на нашу знімальну групу в Сімферополі. Мої колеги згадали події того дня, які змінили історію. Ранок 21 лютого вперше за 3 останні дні у середмісті не чути пострілів. Всю ніч в адміністрації президента на Банковій, де всіма справами ще заправляє Віктор Янукович, тривають непрості перемовини. Тодішній гарант героїчно заявляє, аби врегулювати ситуацію в країні, готовий заради цього поступитися частиною своїх повноважень на користь парламенту. Свої підписи під угодою ставить опозиційна трійця – Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок і Віталій Кличко та дипломати Франції, Німеччини і Польщі. Всі, окрім представника Росії, мовляв, жодних гарантій виконання домовленостей не було. Це виявилося правдою. Вже наступної ночі Янукович, прихопивши добру половину статків, тече з Межигір'я, а через 5 років на традиційній прес-конференції з Ростова цю саму угоду згадуватиме зі сльозами на очах. Мене обманули, предали, или, как говорят продвинутые украинские политики, которые сегодня такими себя считают, меня кинули как лоха. А поки під куполом Ради один за одним ухвалюють історичні рішення, 3 сотнями голосів «за» Україна знову стає парламентсько-президентською республікою, забирають повноваження у тодішнього очільника МВС Захарченка і забороняють кримінальні переслідування учасників Революції Гідності. Не голосують лише регіонали. Один за одним складають партквитки. За 386, проти 0, утримались 1, не голосували 10. Рішення прийнято. Тим часом з-під стін парламенту поспіхом евакуюють силовиків. Вже увечері на столичний Майдан знову вийдуть десятки тисяч українців. Підплине кача. Вони прощатимуться із загиблими героями Небесної Сотні. Ей, плине кача по Тисині. 21 лютого 2014-го гаряче було не лише у столичній Верховній Раді, але й у парламенті Криму. Так званий антимайдан спробував його заблокувати, але свої позиції втримав лише хвилин з 10. Звідти їх відтіснили бійці з Народно-визвольного руху. А що сталося? Замість чергової сесії у стінах Верховної Ради Криму своє засідання відкриває партія регіонів, а в Сімферополі представники антимайдану нападають на знімальну групу телеканалу АТР. Я считаю до 3. Раз, 2, 3. До окупації Криму залишилося 5 днів. Тетяна Солій, Заман, АТР.